Днями у селі Синеверська Поляна встановили пам'ятник воїнам Першої світової війни. Звели монумент на місці військового кладовища. Тут поховані 24 австро-угорські воїни, які померли у місцевому шпиталі у період із січня-травня 1915 року під час зимової Карпатської битви. За національністю вони чехи і німці. Крім того, тут лежить 6 солдатів із Боснії, із боснійського герцеговинського піхотного полка, який в той період був підпорядкований 19-й пілзинській піхотній дивізії. Тут лежать два офіцери, лейтенанти, один військовий лікар, інші – рядові. Імена загиблих воїнів віком від 20 до 27 років викарбовані на пам'ятнику. Будувати об'єкт вирішили на прохання місцевого вчителя історії Михайла Бембила. Він досліджував історію села, зокрема, і могил похованих тут воїнів. На певному етапі ми знайшли один одного, і ми підтвердили ці дані за офіційними архівними даними чеського військового архіву. Кадастральний план цвинтаря, план-схема цвинтаря, списочний склад похованих тут вояків. Прізвище, ім'я, вік, місце, звідки призивався. Ми зараз знаходимося біля будівлі, яка використовувалася в Першій світовій війні як шпиталь. А вже в Другій світовій війні використовувалася як казарма. Будівля, в якій зараз розташовані бібліотека та сільський клуб, раніше була шпиталем, в якому лікували солдатів, які воювали у Першій світовій війні. Буквально рядом унизу тут лазарет був, польовий лазарет. То в основному якраз тут пішли поховання, хто помирав в лазареті і хто був вбитий на кордоні. До відкриття пам'ятника долучилися і сільська рада, і керівництво Національного парку Синевир, Генеральне консульство Чехії у Львові та Міністерство оборони Чехії, відділ військових поховань за кордоном. Але, за словами пана Юрія, звели меморіал за кошти громадської організації Центру військово-історичних досліджень. Пам'ятник поставлений за кошти нашої громадської організації. І в певній мірі це є прецедент, тому що вперше в Закарпатській області українська громадська організація за спонсорські кошти встановила монумент на цвинтарі Першої світової війни. Звели пам'ятник усього за 2 дні. Виготовляли його із мрамору та граніту. Будівництво проходило не в плані, що були труднощі з будівельної точки зору, а були погодні умови несприятливі. Вивезти матеріал сюди на горку – це теж були певні труднощі. Спочатку ми знайшли камінь, зробили табличку, була маса підготовчих робіт, які треба було зробити на базі, бруківка, там камінь, все зібрати, вивезти, і в цьому були складності. З технічно-будівельної не було. Для місцевих такий пам'ятник особливо цінний. Сам я уродженець цього села, приходив і не було навіть, були запитання в голові такі, а хто тут лежить, а які військові лежать, якого часу і так далі. Не було нічого, навіть меморіальної таблички не було, нічого. Ну, а тепер є історія відроджена, думаю, що це одна з вагоміх робіт. За словами Юрія Фатули, офіційне відкриття пам'ятника воїнам Першої світової війни відбудеться вже восени.